Нагадую, що ви на каналі розборів анонсів, і ми зараз з вами розберемо анонс наступного випуску пост шоу Голостячка. Як вийти заміж? Ведучим у нас залишається незмінний Рігорій Рішетнік серед експертів. У нас Жиль Вєтро, Люберевич Торхова. А тему ми будемо розглядати жіночі страхи, а саме жіночий страх чоловіків. Чоловіки часто своєю маскулінною поведінкою просто відлякують жінок. Не приваблюють тим, що вони сильні, а навпаки, відлякують тим, що їх сила може загрожувати жінкам. Ви з таким стикалися? Не пишіть у коментарях. А якщо ви хочете детально роздивитися кадри з анонсу, всіх запрошую до мого інстаграму Оксана де Гетьман, посилання внизу під відео.